Кімната близької людини як алтар пам'яті. Колись я навчалася у ізраїльських колег, і вони розповідали короткометражний фільм. Історія така: в родині загинув старший син, його кімнату закрили і відкривали лише для того, щоб там поплакати, позгадувати. І батьки були занурені настільки в своє горе, що не бачили, що відбувається з їх молодшим сином. І вся історія цього фільму – це молодший син зайшов в цю кімнату і розповідає своєму старшому брату: ти не лише сам пішов, ти і моє життя забрав. Моє життя не має сенсу. Мене ніхто не бачить. Таке відчуття, що я помер разом з тобою. Іноді ми в цій кімнаті ховаємо всю родину. У кожного своя історія.